Що таке англійська? Ну, дні вправи з граматики, словники та переклади. Але сьогодні Guten Morgen спробує розвіяти цей міф. Ми знайшли місце, де вивчення англійської перетворюється на справжнє свято. Тут ви не побачите жодних парт та підручників. Уся теорія залишилась в школі. В цьому таборі в основу навчання покладено найважливіше – спілкування. Саме тому вчити дітей англійської приїздять носії мови. Чим більше ти спілкуєшся англійською мовою, особливо розмовною, тим швидше ти вивчаєш її, тим легше ти адаптовуєшся в це середовище і можеш спілкуватися з людьми, які знають цю мову вільно. Будь-яка можливість поспілкуватися, почути і побути в цьому середовищі робить дітей більш активними і більш відкритими. Тут ми кожен день сюди приходимо, сміємося дуже багато. Все відбувається в ігровій формі і все у нас на прикладі візуалізації. Тобто, як ви бачите, є фліпчарти, є відео, є різні малюнки, є ігри. What did you say? I say! Тут! А-а-а! Тут! А-а-а! Тут! У нас є дві вікові групи. 7-9 років і 10-13 років. І в кожній з цих груп є своя програма, в цій групі є свої вважаті, в цій групі є своя назва групи, свої певні ігри, своя програма. Нас розподіляють журналіст, редактор. Не можу сказати, що шкіпер. Помощник капітана. Наприклад, звезда танцює для всіх. Ага. Ну, не обов'язково. Шкіпер слідить за временем. Журналіст пише статтю Ну а найголовніша родзинка табору – можливість познайомитися з культурами різних країн та поспілкуватися з їх представниками. У нас, як би, кожен день присвячений одній країні або двом. І нам розказують про культуру цієї країни, флаг і все об цій країні. І ми пробуємо там робити їх їду, танці. У нас в гостях були вже люди з Бразилії, з Мексики, з Індонезії, з Індії, з Македонії, з Туреччини і з Італії. Моя любима країна – Македонія. Чому? Там давали піцу. Отож, Guten Morgen вкотре доводить – будь-яка справа може приносити задоволення, якщо підходити до її вирішення з фантазією. Конец!